Нові зірки встановлюватимуть уздовж приміщення Державного архіву у напрямку до Майдану Волі. Згідно процедури, зірки визначаються по поданню громадських організацій, творчих спілок. Така процедура пройдена, і цьогоріч будуть встановлені зірки народному артисту В'ячеславу Хім'яку, журналісту, покійному громадському діячу Григорію Бурбезі. Дата 150-річчя просвіти української ми не можемо минути. В нас є така традиція, що була зірка добровольця, зірка волонтера, зараз зірка просвіти. І ще давніше на сесії розглядалось питання вшанування саме пам'яті Богдана Хаварівського. Це була подача Поворозника, депутата міської ради, директора 5-ї школи. І сесія тоді підтримала це рішення. Зірки встановлюватимуть 28 серпня. Над ними наразі працює архітектор Дмитро Пилип'як. Нові зірки виливають у Львові із бронзи і символічним знаком терену.